Буде тобі поможе. Ага. Як вам погано? Погано, ну таке, що знаєте, оце паморочиться в моїх очах і таке мокре. Вся ну, сиділа, я кажу, приляж, бо щось їх голова крутила. Боже, Ваня, де моя доня? Ну, доня, йди. Але чуєте, доктор, доктор, доктор? Іди сюди. А ви хто такий? Каже, посварилася, і я тако думаю, а то в них вже таке було. І в мене таке теж було в практиці, що може інфаркт, ви поміряли би їй того кардіограму? Це що, я помру? Я сказав, що... Ні, Марічко, ну, спокійно, ти сюди. Бо, що? Я помру, чи що? Що мене інфаркт? Це серце? Ну, ніхто не тим здорова жінка, я її знаю. Я здорова, я сьогодні не зранку. 341 рік, я здорова, я вже зранку посапала. Ні, жодних, того вколов їй папаверину, бо думаю, трохи щоб легше було. Ви ну кардіограму її поміряйте, бо то інфаркт може бути, чуєте, доктор? А? Постійно, медикаменти якісь приймали? Ні, ви що, я здорова жінка. Ваня, йди сюди, кажу тобі, де. А нічого з тобою не буде, зараз тобі людина поможе. А картоплю їла, що я там їла, молоко пила, таке все. Ну, домашній лікар, що ви не знаєте, що все їдять? Ваня, йди сюди, кажу тобі, ану, гадюка, така, оце ж таке, воно... Та хай стоїть там, а то вічно з тобою посвариться, що буде гірше, ну, воно тобі треба. Це воно в очах мені, знаєте, таке ну, мокро, що, все, боїть, що надо робити, я вам все дозволяю робити. Ну, добре. Мені все чудово, робіть. Що на його сюди, хай йде сюди. Лікарю, що я помираю чи що? Ні, інфаркт може бути. Ти кажу, легчати це воно. Доню, дай мені води. Ну є, що є, то є, знайде хто в селі. Дай води мені. Падла травма. Доню, зараз не треба бути. Добре, що ми займаємося біля неї. Щось мені в голові таке паморочиться. Що я помираю чи що? Сатурація, що таке дивана? Ти помираю чи що? Сатурація. А що там кардіограма? Ой, хоче? Боже, все, значить я помираю, так? Да? Це певно, що буде інфаркт. 120. Ой, Боже, 120. Прямо оце в очах мерехтить і такі... Що, гірше тобі? Таню, гірше тобі, ні? Що, синусова тахікардія? Ото треба було тобі нервуватися, треба було тобі нервуватися. Що він мене так забив, я тобі кажу. Ну, тобі вічно тваритися. Ти ж рятуйте мені, слухайте, я ж померти не хочу. А чого посварилися, Тань? Чого посварилися? Ой, то все, як все, не... надо, та земля. Як все? Ну, ти уявляєш, ну, йому ще мало. Я копаю, сапаю, сьогодні зразу. Поберіг би жінку, то... Не хвилюйте, все буде добре. Включайте. То що, доктор, інфаркт? Це я помру, так? Я знаю, зараз скажу. Покажи, в кардіограмі для вас бачите. Там синусова тахікардія. Що, що, я помру, то ви мене того дурите? Думаєте, якщо я тако фельдшер, то все, то можна так, так? Щось гірше, Таню, ні? Сатурація 92, пульс 130. Тиск 70 на 30. До погрузки в машину 3,5 минути. Відразу йде 2,5 міліграма. Дай мені пити. Далі дивимося на покрадіограму. Щось тече. Доктор, я не знаю, але мені гірше здається. Дивіться. Я помираю. Вирення. Таню, що гірше? На моніторі бачите 92, 130. Пульс 130, так? Сатурація 92, пульс 130. Було. На раз, два, три взяли. Раз, два, три. Потерпіть. Ой, як же ви мені... Не знаю, зараз побачимо. То як не знаєте, то ж ви ж... Ой, рятуйте мене, рятуйте. Кисля туди. Ой, ой, боже, ой! Допоможіть нам. Що? Іди сюди. Сніть цю ручку. Голову. Все. Піднімайте. Раз. Два. Зараз секунду. Раз. Три. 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 І вважайте. Все, сидіть. Три по одному. Ногами вперед. Куди ви йдете? Ногами вперед? Ногами вперед. Ну,
Входимо. Входимо. Раз, два, три. Приладиться, зарядуємо нас. То що, в больницю її забираєте, так? Так, так. Тримайся. Доктор, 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 що світок? Віночко. Віночко. Набирать что-то, препараты, шприцы. Стоит безопасно? Доступ безопасен? Вы слышите четко и ясно, да? Хорошо, можете просто подышать. Откройте ротик. Откройте. Дышать спокойно, нормально. Подышите. Определяем дыхание за 10 секунд. Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
спробуйте пацієнта. Можна клеїти? Можна. Швидкість середня поки. Ну, так прикладайте. Ми? Так. Подача кислорода. Масочку прикладуємо по факту. Прикладайте. Одіваємо голову. А приділяємо глюкозу. Скільки глюкозу? Глюкозу виміряли 4,8 мм. 4,8 мм. Глюкозу на 3. Пульс оксимета. Включаємо монітор. Температура, смотрите, градус. Вот градус не стоит, уже и стоит. Есть, хорошо, принято. Готовимся к госпитализации. Собираем лишнее имущество. Подожди, здесь, да, нормально. Можно ножкой. Я определяю пульсацию, пульсация с двух лицом. Бережно. Определяю крепитацию. Есть какие-то ящик тут. Убираем. Нигде ничего не проводилось. Ящик. Цвет нормальный. Стоп, читал. Лишнюю аппаратуру забираем. Тут нормально, как видим, да? На мониторе мы бачим синусовую тахикардию. Синус заболевание 120, да? 120. Бледная, 80, 40 физиологии. Так как было падение с высоты собственного роста, то для мобилизации подбираем резину. Скажите, вы руки, ноги нормально чувствуете, да? Да. Вы падали? Они забрели там, как видишь, как видишь, зашли, а? Как видишь. Давление какое сейчас мы перемеряем? А, будь ласка, перемеряйте, вы не меряете. Вот, мы нажимаем. 90 на 50, частота какая сейчас? 120. 120 так и остается, принято. Фиксация головы. Стоп, я готов. Раз, стой, два. Стой. Два. Есть. Опускаем. Раз. Стой. Опускаем. Раз, два. Подтягиваем. Есть. Фиксируем ручки. Как вы сейчас себя чувствуете? Готово? Давай. Стой. Завышается 2 минуты. Нет, пожалуйста. Ящик пускай снизу. Стой, кислород. Стой. Здесь тут никого немає, так? Вона одна тут работа? Так, вона одна, біля неї немає нікого. Янка. Надлятися. Раз, стой, два, задержав. Взяв. Опа, пошли. Аккуратно. А в очереди? Стой. Вам не жмет, не давит? Нормально, да? Принято. Хорошо. Есть? Держи. Только подни, приподними. Подожди. Держи, вот. Аккуратно, живой человек. Есть. Аккуратно. Давай, снимай. Безопасно работать? Вы жена? Что случилось? Стало погано, голова болит. Не можу встати, голова крутиться сильно. Да, и давно? Ну, с утра. Сейчас вообще когда мы принимал? 7, да. 8, вчера. 9, 10. Частота жизни ножка кололи. Ножку. Вчера кололи ножку. Пульс почула. Пульс оксиметр ставлю. Пульс оксиметр нет. Когда вы пошли в первый раз? Частота пульсом. С утра. И с утра. Хорошо, допустим. А жалобы какие-то были? Можно? Ну, живот. Так, я маску погладила, чтобы... Какие-то болезни были у него? Нет.
А вы себя почувствуете, хорошо? Вазокулярное. Да? Все нормально? И это вот спонтанно или пришел откуда-то? Вазокулярное. Тут нормально. Резко стало. Нормально ритмично. Ничего такого. Привет. Мне разрешили разделить. Холодный пиджак. А чем занимался такой? Теплый, мокрый. Так, ну, грудная клетка, сила. Сила. Нет, живет. А у него отпуск? Да. Болючий. Болючий, в каких динамках болючий? На всем протезе. На всем протезе напружены? Не переживайте. Никого нет? Блевоты было, да, все на все. Блевоты не было. Диарея. То есть медикаментов только ножку? Была, сколько вчера только ножку принимал вечером, и все. Чем принимала? Что порецензила? Было то же самое. То же самое, тоже болело. Приехала скорая, полила ножку. Ага, это скорая приехала ножку. Так, туда куциния возьмите. Норма. Норма. Тонус. Бактеріальний тиск міряє. Норма. Норма, так? Нічого не порушено. Ніяких пошкоджень ніде немає, нічого не болить. Візуалізація давлення, як слышу, або скажуть? 90 на 60. Ставимо перед своїм. Частота серцево скорочення. Так удобніше. Скажіться, прямо як ділити до кандидата. Ставимо периферію, підключаємо натрій хлор, 200 мл швидко. Крім ножки, як казала, нічого не приймали, так? Була діарея. Зрозуміло. Так, телефонуємо в відділ госпіталізації. КВ, давай знімемо КВ. Да, мені так. Асептика? Да, не лякайте, зараз буде бойчик. Жгут знімаємо. Хронічного захворювання, чим хворієте? Нічого. Чим? Зерхом. Защитимо, хорошо. Добре, все. Тоді укладаємо на ще КГ, подожди, КГ, давай ставимо. Не уходіть. Після інфузії, яка у нас, яка? Та сама. 108, так? Артеріальний тиск? Мілітр. Я помітила, що це тут, ми нам було на 6. Що бачу? Той самий. Сейчас мы привезем больничку. Давай, подними мне, пожалуйста. Привезем больничку и в больничке будем дальше оказывать помощь. Болючий для того, приезжаем, не так? Ну не переживайте, все будет хорошо. Так, це 5. Проблем с сердцем немає? Для розріження крові нічого не приймаю, там все 6. 12 палує. Це 4. Раніше такого у вас не було? ЕКГ знімаю. Синусова тахікардія. Просто синусова тахікардія, все. Знімаємо тоді. Телефонуємо в відділ госпіталізації в хірургічне відділення. Телефонуємо? Телефонуємо. Телефонуємо. Маска стоїть на пацієнті, я просто спрятую. Ну, защита. Так, глюкометр. Зараз поміряємо. У нас пацієнт 67 років з гострим болем в животі. Скажіть, будь ласка, найближче хірургічне відділення за інтенсивною терапією. Час транспортування. Така глюкоза? Добре, будемо за 10 хвилин. Ви зможете повернутися на бачок? Давайте ми допоможемо. Так, тримаємо системку. Давайте тепер вийшов. Я свій торгуємо з чистотями. Так. Давай, беремо. Раз. Раз, два, три. Но пошкоджень ззаді ніяких немає, нічого чисто. Немає. Все чисто, так? Так. Давай, так, немає. Що тут? Неудобно, так? Ні, давай ще трошки. Освобождалися? Как бы нам нужно? Раз, два, три. Так. Фиксация. Фиксация. У нас у дяди Вова. Не-не-не, фиксация. Я его за ножку чуть подчину. Вам так заручено? Фиксирую голову. Сейчас повторна оцінка. Что у нас с пульсом? Не изменился. Не изменился. Симметричный одинаковый, так? Черні покриви изменились? Ні. Так, все. Если я сейчас сдвину, то я еще зафиксирую ремнями. То это будет капец. Так, давай, стой. Одеяло. Да, одеяло, одеяло. Что они? Накрываем одеялом. Время, ребята. Накрываем одеялом. Понеси. Держи, все. Все, поехали. Так, сняла машину. Так, Львов, как? Берите ноги, я беру голову. Так, Настя, давай.
на рахунок трьох. Раз, раз, два, три. Три. Все, пошли. Так, давай, давай. Выходите. Выходим. Давай. Как бы еще пшин не пристегнули. Спасибо. Обережно. Можем поднимем. Поднимем. Обережно. Попробуем. Осторожно. А то тихо. Поехали. Второй тоже. Да. Мужчина сам себе выкупает? Смотрите, те водные, которые есть, и где у вас есть, с кем идете. У вас есть 10 минут на то, чтобы вообще выполнить это задание. Начинается час, и ваш час 10 хвилин до загрузки в автомобиль. То есть, якщо ви почуєте стоп час в кімнаті, то це багато балів зніметься. Місце безпечно? Місце безпечно? Ось ваш суддя. Все. Провожу глюкометрию. Шея такая. Концентрованный, все нормально. Все. 9,2 ммоль на литр. 9,2. Везикулярне. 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 Це ретони. 12 відведення. Ретони. Ретони. Ясні легеневі. Сьогодні будуть. Травми. Таз. Таз. Раз, все добре. Ноги все добре. Хорошо. ЕКГ зараховано на ЕКГ синусовий ритм, синусова тахікардія. З тобою. Ви відмічалися, так? Схему забрали? Так, заправляйте схему. Я з тобою. А скільки разів ми сюди ходили? Ще. Готові? Так. Раз, два, три. Стоп. Готові всі? Конечно, жива людина на коридоре. Открутил кислород. Кислород стационарный откручен. Хорошо. Чуєте мене?
коричне сложа. Ось так симметрично. Через кофту, ну, побачите. Видимо, видимо повреждение голови. Не видно. Что с вами случилось, скажите? Можно. Что вы делали перед этим? Раньше у вас когда-нибудь такое было? Бачите, синусом так как... Есть ли у вас кровотечение? Все вышло. Хорошо. Когда вы последний раз ели, говорите? Ну, вот, так, хорошо. Пульсиметрия. Внимаємо. Ані закарі. Пульсиметр показує вам 93 сатурацію. Глюкоза 4,8. Зміться, як бачите. Болезненний? Ви не можете бути беременним? Не знаю. Коли останній раз були місячні? Кровотечі точно нема? Все нормально. Грудна клітка, повреждення. Так, бачите. Капілярний пульс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8. 3 секунды. Хорошо, дышим. Вверх, лево, вверх, право, не слева, не справа. Слухайте, сейчас глубокий вдох. Еще. Как чую? Еще. Как чую это? Тонны сердца. Я чую? Доброе. Тиск. Пульс по пульсиметру 120. Так хорошо. Прокладывать. Хорошо. Венный доступ. Письмо. Ви маєте умовно дивитися на мене, як ви знаєте? Ні, умовно. Хорошо. Парапропіру вже виберемо. По шкалі від 1 до 10, на як насильно больно? Покажіть рукою, де вас болить. Процентне 15 літрів за минуту. Ліва здупинна болісна. З цим. Слухайте, будь ласка, я вам нажму на живіт, що скажете, що у вас болить. При надовжуванні чи при відпусканні? Ні. При надовжуванні чи при відпусканні? Знімаємо. Хорошо. А пульс на центрі 130, можливо, так, трошки більше. Посмотрим спину. Як бачите? Можна зняти? Нормально. Вже дивилися, я помежу. Будьте любезні повернутися. Немножко вбок, пожалуйста. Немножко сюди. Отлично. Спасибо вам. Хорошо. Пульс периферія. Наявний час, що буде сюди пульс на тому, просто потрібно. Живот болезненный, это не может быть. Не мажется у вас Ребята, уверены? Нужен, мы везем на профильный стационар, нам нужен хирург, гинеколог, педиатр и врач интенсивной терапии. Пока что так. Надо, чтобы приготовили УЗИ, предупредили обзорную и пока все. Ви знаєте, скільки виїхали? Ні, зараз. Тільки осталось. У вас зараз 6:37 на місці. Хорошо, орієнтувальне время прибуття стаціонар. Ви знаєте, куди ви їхали? Знаєте. У вас 7 хвилин на місці. Хорошо, машину розберемо. Віталік, ми беремо голову, Альона бере ноги. Те, що ви прилікли до неї систему, це просто не робили, так? Ну, на старт капається. Зараз куди підключили? Зараз ні. Зараз вообще на нее флакон. Давай, посмотри, что ты стоишь. Я возьму снизу, ты в голове. Снимай свой рюкзак. Алена подтянется. Готов? Да. Раз, два, три. Разворот. Развернемся. Алена, готов? Так, за сумками. У вас лишилося 3 хвилини до... Хорошо, ми зараз перевіримо. Ми все зараз переділаємо. Ублажнені машини. Кислород в машині підключили ублажнені. Кардіограф. Динаміка. Пульс-центр, пульс-периферія. Сумку. Що він за людиною, він руку віддає. За людиною він за яблук? Так.
Скільки часу вам? Інфаркт на спочатку був тиждень, нормальний, потім у мене є був інфаркт. Ну, підозрюва немає кардіографа, я викликав вас. Ага, ви родич? Ні, я теж. А, я тут. Щось робили їй? Анагніз дімідролом і внутрівенно. І я так стоїв. Сформувалося, знайшли віку щось посудили. Це йому землі так мало. Ти споміряли? Каже, що ще більше брати, така гадюка. Я і так це не копала, зранку так попала. Ви що копали? Город копали? Так, город копала. Тепер ви зараз спокійно? Так, як бачите. Ой, Боже, що воно мені там вдарило? Сережа, йди сюди. Пані, заспокойтеся, все буде добре. Сережа, заспокойтеся, гадюка, бачите, що ви мені? Другий. Якому між забірі Володимир? Четвертий. Йди, швидко йди сюди. Кажи, що стало. Боже, як мені багато. І таке, знаєте, лікар, що так мені прямо ходить, так і прямо такі. Яна, вам скільки років? Мені 41. А дайте на мені води. Доню, де моя душа? Добре, знімаємо. А, Ваня. Їдемо в лікарню. Знімати будемо? Так. Лікарню треба пути. А ну йди, гадюка, сюди біо. Мені речі збирай. Речі мені вставати перед очима. Волога, волога. Волога, все. Я хочу. Нормально нас реагують. Я трошки прихожу. Ой, йди сюди. Ой, Ваня, що це буде? Ваня, що важить? Я буду жити чи ні? Готові. Ой, Боже, ой! Ой, вона так болить. Закрий. І такі знати. Але ж нічого не бачу, що не буде. Що ви за діагноз поставили? Ой, не тягніть. Діагноз, щоб я знав, що на папі записати. А ви хто? Фельдшер. Ой, що в мене лікар, я помру, да? Ні, ні, Що ти бізнес зараз? Легенько покажи. Раз два взяли. Розвертайтеся. І тут обольщується. Тікай, Саня. Піднімійся в порядочку. Робиш мені знову. Сіли з нами? Так, так. Оксана, де ключ? Можемо. Ну все, гаразд, старт.
Не пам'ятаєте, це тільки було? Коли почалася кровотеча? Видимих кровотеч не бачимо? Видимих кровотеч не бачимо. Ви щось приймали з ліків? Алергія на медикаменти є? При пальпації, як бачите. Зліва внизу різко виражає біль. У вас кожного є? Коли ви ходили останній раз до гінеколога? Не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Будь ласка, чітко вказуйте, що ви робите, щоб я могла зробити ваші контакти. Міряєте, ви дивитесь не на мене, а на манжет. На манжет ви бачите 90 на 50. І дійсно стало? Ми просто приклеїмо пластирами. Я зарахую тоді, коли буде гарно зафіксовано. Тут ще про нас хтось є. Дискомфорт немає, у вас іде? Ага, дайте. Живіт болить. Огляд можна провести? Ну, гляну, що там? Вена є? У вас в контакті пацієнт. Ви не вдарялися ніде? Так, хорошо, систему. Систему зараз. Свідомість не втрачали? Що за проблема? Об що ви вдарили? Хто координує? Свідки. Хто координує? Хто лікар? Координації немає. Добре. Воно було втратити на свідомість. Чим вдарили? Живіт, біль внизу живота. Ми накладаємо лише стандартні відведення, включаємо монітор і потім, я кажу, піднідай. І зараз тоді стандартно. Систему зарахую тоді, коли вона вже правильно заповнена. Хорошо, добре. Що я бачу на моніторі? Приєднано стандартні відведення. Ноги. Просто включили. Болі немає, все? Бачите, це висову тахікардію. 120, гостро сценарної потребування не виявилося. Відповідаю на ваше питання, я хотіла дуже швидко це зробити. Там патології немає. Дякую. Вона мені відповіла, що нічого немає. Швидко виконувати. Добре. Лікарю, я... Вас шия не болить, голова не болить. Система є? Транспортувальну дошку віднесу. Хорошо. Пердюга. Можна, давай. Хорошо. Лікарю. Просто фізрошин клапаємо приблизно 10 клапень на хвилину. Перекриває систему. Тепер не вірю. Точно, дякую. А ще щось болить? Більше болить нема ніде, крім живота. Трошки нижче ми вам спустили. Ви зможете перенести? Трішки нижче, трішки нижче. Ноги підкулює. А хто сіп піймати ще? Немає нікого. Ми пам'ятаємо, що це людина жива, не вмерла. Пані, стойте. Максимально. Нога, нога. Раз, два, три. Оп, розвертаємося, ногу вперед. Ні, не бійтеся. Все буде добре. Далі просто на містах. Голову трохи підніми. Ну, піднімай. Є. Мене чуєте, болі не усилилися? На двері. Я не йду з вами. Консульційний не накидав? Можна? Ну, кожну кров'ю, як ми розпечатаємося, так? Підключаємо. Пульсоксиметр! Хоча би прикладіть. Хорошо. Пульсоксиметр. Даю, набираю. Так. Ми включила кисень. Так. Поміряла цукор. Хорошо. Цукор 4,8 мм. 4,8. Хорошо, 4,8. Сатурацію поставив пульсоксиметр. Сатурація 93%. А це для посліз? Для посліз. Сукіт коє!
Давай. Раз, два, три. Все, подождите. Побежим в больницу.